Вітаночки, Мінське монтажне хасло на сувязі. Ваша любимая рубрика «Огляд усілякої фігні, яку я набив». Почав помирати наш старий пилосмок, ці пилосос. Пожив він, конечно, доволі шмат часу. Ось тут його вже падав у нас, клеїли. Коротше кажучи, попрацював він доволі знатно. Ходов, певне, так 4 чи 5. Ну і кому було легче працювати, ми все ж таки вирішили набити собі новий. Ось його модель. І ось як він виглядає. Спеціальні тримальники для шлангу. Такого, до речі, у тим не було. Так само тримальник для кабелю. І спеціальна така ємність для того, як складувати всякі прибамбаси для його. Вот так само є, але не дуже зручне. Сам він принципово нічим не відрізняється від керхеру. Ось так само все знімається зверху на таких ось защолках. Ну і так само фільтр, який стоїть у нутрах. Мені таке, звісно, виконання не дуже подобається, але ми набили з того, що кошт на його був не такий вже і великий. Тому брали по своїх можливостях. Ось так само м'яхи, не ведаємо, чи будемо смоктати без м'яховий пил, але поки не будемо ризикувати, поставили ті, що йшли у комплекті. Їх, до речі, було 3 штуки. Ну а так додати нема чого. Поспробуємо попрацювати. Самый головный плюс его это то, что силовой кабель доволі довгий. 10 метра. Сколько будет? 4. Не 4, 10, ну под... Нет, 4 будет, 4 метра. И шланг так само длинный. Это значит, что штроборез спокойно можно подключать, и он будет доставать до столи. Или резать от столи до подлоги. У нашего керхера было не так. Фланжик был, ось такие ось коротенечки. И до столи я не дотягивался, тому коли мы штробили, завсёды нечто подставляли под его, ті хтось знизу його тримав. Ну и кабель. Так само 10-3 метри, тут відносно однольковые. Набивали на этот керхер специальный продовжальный шланг на 3 метри, але коли його підключаєш, він переставав сосати. Этой покуль совсем нормально. Ну что, погнали тестить. Смокчи, смокчи. Як ви зрозуміли, у нас новий Даєва. Так, это не Bosch, не Devon, не Nilfisk, не Star Mix и не Hilti. Hilti, як і було. Замінюю нам старий керхер умело. А коли вам щось не подобається, то замість його отсмакчите. Смакчите, пил. З'явився у нас другий супрацовник. Нарешті доїхав. Покуль так. Были удаления. Да, покуль ще не набили. І, напевно, набудемо не у хуткім часі. Покуль так. Зараз перший спробний пуск. Задається, тягне, плюс-мінус добра. Але нам нема з чим порівнять. Бо ми не дуже багаті мальці і взяли то, що здолели. Взяли
хілце, як і був. О, зам'янюю нам старий кьорхер умела. А коли вам щось не подобається, то замість його отсмакчиться. Смакчиться пил. Ви бачили, як свідрується з пилососом, але без пилоулавлювальника. Хуйня. Тому все ж таки потрібно буде набивати якийсь девайсик. Да-да. Задається, тягне, няха і не просто, але нам нема чим порівняти. Не була фінансов матка боска, і узяли тое, що здалей. Як ви зрозуміли, у нас новий Даєва. Так, это не Bosch, не DeWalt, не Nilfisk, не StarMix і не Хілце. Хілце, як і був. Зам'янюю нам старий кьорхер умела. А коли вам щось не подобається. Так, сколько мы тут Артур насчитывали? 1, 3, 13, 15, 17, 19, 20, 22. И 2 штрабины вы зробили, и мех заполнился. И мех так заполнился, что здесь подсосало поветра и крышечку опынулись на фильтры. Что не дуже добре. Бо ось тут под конец уже почав подпыливать отсюда. Ось здесь отсюда починаючи. Коли пылосос починає пилить, значит он уже повний. Ті порвався мех. Он тут нормально кирпичом, да? А это правда? Угу. Но я пошел. Ну а я схожу за другим мехом. Кажуть, підходять не ті макіти. Розпробуємо. Бо коли гати так будуть рватися, так ну їх нахер. Ну, и штаб или шоп как-то дорогое. Задається, тягне, і напевно тягнуть буде, але нам нема чим порівнять. Бо ми звичайні, прості люди, і узяли то, що здалели. Узять, як ви зрозуміли, у нас новий Даєва. Так, это не Bosch, не DeWalt, не Nilfisk, не StarMix і не Хілце. Хілце, як і був. О, зам'янюю нам старий кьорхер умела. А коли вам щось не подобається, то замість його смакчиться пил. То ось порезали крышечку штропов, не хапило до конца. Ви ж дивіться, що знову здалося. Второй мешок, новый мешок. Другий мех. Пошел погулять. Хотя кажуть, що мехи – это тут самое слабое место. Минус. Он тяжелый. На, пошли. Ну, что тут скажешь? А ничего не скажешь. Зато длинный шланг. Так, ну что, нарешті ми все ж таки допиловали эти штроби. Опа.
Все, засталося только почиститься за собой, прибраться. Як ви зрозуміли, у нас новий Єва. Так, это не Bosch, не DeWalt, не Nilfisk, не StarMix і не Hilti. Hilti, як і був. О, замінив ён нам старий Керхела. А коли вам щось не подобається, то замість його отсмачуйте. Смакчиться, пил. Смакчиться. Ну что, пакуль Сашка собирается мазюкать, я зроблю некоторые высновы на конт нашего напыття. По-перше, что нам сподобалося, это довжиня шлангу. По-другое, довжиня сілкавального шнура. Що еще было? Маленький, компактный. Ну да, зручно ось складаються всі ці речі, сам на себе наматується і компактно кладеться у автомобіль. А тепер то, що не сподобалось. По-перше, це сама конструкція з гэтым фільтром, які знаходяться в нутрах. Я маю на увазі ось гэту ось балебу. Але ну, ми знали, на що йдемо, тому давали менавіта такі, тому що на більш дорогі у нас грошиків немає. Не электрики-миллионеры. А по-другое, гэта мяхі, якія ідуць у комплекте. Гэта просто нейкая. Хуйня. Есть? Да, другими словами скажешь. Ну это родные мешки, не знаю. Будем подбирать какой-нибудь аналог. В общем, надо пробовать. Ну а так, пакуль адносно плюс-мінус задаволеныя. За такую цану, конечно, ну, якую нам обійшоўся даволі нядрэнны пылаасос ці пыласмок. Это ўжо гэты грамад Назі, няхай меня поправить в комментариях. Вот. Ну а мы что скажем? Адьё. Пока. Так, невялічкі апдейт. Перайшлі мы у другі пакой, таксама вось нарэзалі штробы, падразетнікі. Вось, але ўсё ж таки вырашылі набыць другія мяхі дзеля гэтага пыласосу. Яны, конечно, не родныя. Это ад Makita 2512. Вось такія вось по памеру. Посадка, здаецца, аднолькавая. Вось, это нам параіў Дмітрый ЕС Электра. Сказаў, што яны добра сюды падыходзяць. Зараз давайте поглядим. Ось сколько мы нарезали. Это уже другі мех. Ну, перший мы вытрахнули. Ось. Красота. Ну, з ім працуе значно лепей. Не подсасывая. Конечно, он по форме крышечку другі. Просто ляжить як кавалак. Тюлень. Да. Ось на дне гэтай ось этой ёмістасці. Нормально насосал. Так, да. Зараз растлумачу, який об'єм. Ось подразетники повысвідроўвалі і зрабілі штробы. На гэта у нас пайшло два мяхі. Ось Сашка уже другі вытрахае. Ось, ну, здаецца, сосе няблага. Так само і Александр Чуклінаў нам даў мяхі на спробу, але яны крышачку начыя. Ось яны маюць, ну, это трошечку адтуліну не ў версе, як макітаўскі. Ось, ну ці ўнізе. Ось, а збоку. Але по аб'ёму яны аднолькавыя, толькі што будуць ляжаць ось так ось. Ось таму спадзяемся, што будзе працаваць добра. Самы галоўны плюс, што яны не рвуцца і даюць магчымасць папрацаваць. Таму першы мінус, які мы там наставілі яму, мы здымаем. Трэба проста браць другія мяхі. Ось і ўсё, і будзе працаваць. Пакажы, як ён усталёўваецца. Бо
як это, аналог, ну, ад гэтага вытворцы, каб падыходзіў, ну, быў па форме такі ж самы, як ад гэта Адео, мы не знайшлі. Таму вось выкарыстоўваем тое, што параілі нашы калегі па небяспечнаму бізнесу. Так? Ну, цяпер мы задаволены? Теперь да. Теперь можно работать. Ну, все.